У п'ятницю 24 березня в Україні місцями дощитиме Проте Погода буде теплою. В областях буде хмарно з проясненнями. На півночі місцями невеликий дощ. Нарешті території без опадів. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Вночі температура повітря у більшості регіонів буде 4-9 градусів тепла, але в Карпатах та на Сході до 5. В день в Україні буде 13-18 а на Закарпатті та Прикарпатті ще тепліше. Там повітря прогріється аж до 21 градуса тепла. На високогір'ї Карпат трохи прогріється. Прохолодніше від 8 до 13 градусів. На Київщині 24 березня буде хмарно з проясненнями. Місцями дощитиме. Вночі температура повітря буде до 9, а в день до 18 градусів тепла.